Ключов. Я багато читав в інтернеті всяких історій про дітей і про їхні подвиги. Але сьогодні я щасливий, бо така історія трапилась з нами, з нашим фондом і у Львові. Молодий чоловік, побратим, і не тільки тепер наш волонтерський, але кожного українського воїна, позвонив батько, з яким ми давно знаємося, вчились разом, сказав, що молодий чоловік продав свій велосипед і все, що виручив за велосипед, хоче передати справжнім волонтерам на потреби ЗСУ. Якщо чесно, то така інформація, від якої мороз по шкірі йде, і розумієш, що оце виховання дітей правильне, в першу чергу батькам треба сказати, а по-друге, з таким потужним молодим поколінням, та нація нескоренна, реально нескоренна, без жодного пафосного слова, як би воно не звучало. Я просто щасливий, в мене сьогодні з'явився ще один молодший друг, і мій добрий орієнтир, що нема чого опускати руки, діємо далі, діємо вперед. І дякую тобі, друже, що ти є, реально ти мега крутий. І від цієї нашої спільноти я хочу тобі вручити подарунок, наш шеврон справжній, волонтерський. Таке мають тільки сильні люди і два менших шеврони, але це точно для тата і для мами. Бо вони в тебе дуже круті і вони вартують також великих і високих слів. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Ми точно переможемо.